з Кам'янця-Подільського родом, з чарівного містечка на Поділлі, туристичне дуже місто, гарне. Що привело тебе на Закарпаття, і ти тут граєш на вулиці? Так, в Закарпатті я перший раз приїду. Взагалі я подорожую по Україні, отак можна сказати, пов'язую приємне з корисним, і подорожую, і граю на саксофоні, дарую людям кусочок такої радості невеличкої. Скажи, яку музику ти граєш? Музику граю різноманітну, переважно там закордонні хіти, там є і там, ну, в основному так, естраду за кордону, так, американські, французькі, італіянські речі, так, такі відвизнані світом мелодії. Ти за професією музикант? Так, я музикант, я навчався, закінчив Кам'янець-Подільське училище культури і Кам'янець-Подільський національний університет педагогічний. Працював викладачем, я закінчив не по саксофону, вчився я по акордеону. В музичній школі по фортепіано, потім училище, університет, я по акордеону закінчив, потім саксофон, я освоїв самостійно. Це і хобі, і задоволення, і також на прожиття вистачає. Ну і також ще четверте, це ж кажу, подорожую, дивлюся собі, кожне місто, людей, різні люди, різні місця. Кожне місце воно взагалі характерне, там, цікаве по-своєму, там, Закарпаття по-своєму, центр по-своєму, схід по-своєму. Скром є щось цікаве, подивитися, цікаве щось знати. На жаль, прекрасний музикант має стояти на тротуарі і заробляти на життя. Прекрасний музикант. Держава дала освіту. Держава чого не дає йому заробіток, щоб він працював? Він працював у музичній школі. Він лишив своїх дітей, учнів, і прийшов стояти нині у Селюші, завтра буде у Хустці, потім буде у Тячеві, тощо. Я прекрасний музикант. Держава потеряла прекрасного митця, прекрасного педагога. То молодий чоловік має сім'ю. Це є ганьба. У нього є сім'я. Він лишив сім'ю. Він лишив сім'ю. Жінка дома, діти дома, а він стоїть нині у Вінограді, завтра буде у Хусті. Я не согласен. Скажіть, а як ви думаєте, усі, хто приходить і грає на вулиці, вони лише йдуть, тому що їм треба щось заробити? Чи може просто вони хочуть так подарувати своє мистецтво людям, щоб люди увиділи їх, щоб вони відпочили, насолодилися музикою? Я такої думки, що мистецтво передається у залі, де є зал, а не на вулиці. Хто хоче мистецтво, хто мистецтвом цікавиться, на вулиці не буде йти, а буде йти у зал. І там. Значить, да. Скажіть, у Дебрецені, у Будапешті, так, можеш помітити, що грають, да, просто на вулиці? Так, да. Є. Вони просто, як вам сказати, вони не примушені, як цей молодий чоловік. Тому що держава забезпечує. Угорська держава цінить своїх людей. На жаль, прекрасний музикант, чого має тут він стояти? Він має учити дітей і передати мистецтво. Но жити треба. І він повинен стояти тут.